Чергову 20-ту сесію Смілянської міської ради почали з приємних моментів. З днем народження привітали депутата Валерія Милостяка, а також міського голову Сергія Ананка. Я бажаю, щоб ви працювали на благо нашого міста. Хай у вас все буде добре, підтримки вам від родини і від колег. Також від громадської організації «Музична Україна» вручені подяки міському голові та його заступниці Тетяні Карло за допомогу у проведенні Дня вуличної музики. Виражаємо вам подяку за сприяння в організації фестивалю «День вуличної музики». За 4 роки Віталій міський голова, який пішов на зустріч фестивалю. Дякую. Традиційно на сесійному засіданні вшанували пам'ять загиблих у зоні проведення операції об'єднаних сил. Свій час для оголошення депутатських запитів чи звернень смілянська обраниця Валентина Далібожак передала представниці громадськості Сміли Ользі Коломієць. Вона зазначила, що як юрист вбачає у діях міського голови порушення. Не дивлячись на те, що у структурних підрозділах є такий відділ, як юридичний, не дивлячись на те, що є постійна діюча, постійна депутатська комісія з місцевого самоврядування з питань, ну, на жаль, такі порушення є. У додатку вашому телевізорі номер 2 до розпорядження міського голови, ви не знаю, свідомо чи не свідомо, одна. Наділяєте секретаря міської ради Суданця Юрія Івановича частиною повноважень, які є абсолютно непритаманні секретарю ради. Оскільки ці повноваження повинні виконуватися заступниками, вашими заступниками з питань діяльності виконавчих органів ради. Також Ольга Коломієць назвала ще ряд фактів, які вважає порушеннями. На жаль, її виступ довелося зупинити, бо виступаюча перебрала час, відведений для звернення. Я вам дякую за ваше звернення. Обов'язково звернемо увагу. Хто ще хотів? Оксана Анатолійовича, будь ласка. Далі депутати окреслили ще ряд важливих у життєдіяльності міста питань. Якісь потребують вирішення, за якісь вже можна звітувати про виконання. Я вже направляв депутатський запит, але прошу звернути вашу увагу на вулицю Лаврентія Пикалевича. Це бувший Сергія Лазо, зараз знову буде злива і зараз знову затопить. Щоб ви розуміли, на середині вулиці реально вода піднімається більше 1 метра. Тобто рівень води піднімає Сергія Лазо, Лаврентія Пикалевича. Там потрібно чи піднімати вулицю, чи робити якусь відвідну систему кращу, реально вода піднімається вище 1 метра. Тобто, ну, там комісійне обстеження там було, ми виїжджали, ми обов'язково розчистимо живову каналізацію, обов'язково проведемо там. Ну, там треба реально перепроєктування вулиці робити. Там просто розчищення цих стічних каналів, воно не рятує. Чому? Тому що мул змиває, я сьогодні тільки що там був, воно опять все замило і воно знову підніметься рівень. Ну, тому що люди засипали живову каналізацію, сюди проходи зробили двір. Маємо таку проблему. Нагадаю, після об'єднання другої школи та школи ліцею «Лідер» я як депутат в інтересах дітей підняв питання про створення програми підвозу школярів, оскільки відстань від району Площого, де мешкає частина учнів, до центру міста значна, і не кожна родина має без проблем це питання вирішити. Як виявилося, наше місто не може отримати безкоштовний спеціалізований автомобіль за національну програму «Шкільний автобус», тому що вона розрахована на сільську місцевість. Тобто на сьогодні для забезпечення підвозу школярів по місту ми повинні розраховувати лише на власні ресурси. Я дякую міському голові Сергію Ананку та його заступнику Тетяні Карлі, які разом з освітянами провели значну роботу для втілення цього задуму. Були проведені перемовини та знайдені перевізник, який за доступні кошти буде здійснювати спеціалізований рейс від Площого до школи ліцею. Освітою проведено внутрішні дослідження та розроблений маршрут, за яким буде здійснюватися перевезення школярів. Також депутат звернувся до своїх колег з проханням підтримати питання про перерозподіл міського бюджету, адже одним із пунктів цього рішення є виділення коштів ліцею «Лідер» на оплату послуг шкільного автобуса. Під час звіту Валерій Трегубов озвучив також ще один результат роботи. Медична частина СМТ-14 на радіоприладному заводі працює звертатися до влади, взята під охорону,
після передачі її з баланса відділу охорони здоров'я до управління економіки. Дякую керівнику управління. Тетяна Карло, користуючись нагодою, закликала смілянських депутатів подбати про своє здоров'я та оточуючих і вакцинуватись. В нашому місті, в приміщенні міського будинку культури, розміщено пункт вакцинації, центр вакцинації. Він із 26 числа працює щоденно в режимі з 9 до 13 години і в вихідні дні також. Є 4 вакцини у нас в вільному доступі, абсолютно Moderna, Pfizer, Коронавак і AstraZeneca для другої вакцинації. Тому я вас дуже прошу проявити дбання про власне здоров'я. Ви авторитетні люди і спілкуєтеся з громадою, донесіть цю, будь ласка, інформацію. На жаль, на сьогоднішній день збільшується кількість приріст захворювань на COVID-19, і щоб не допустити масового захворювання, я вас закликаю провести щеплення, якщо ви можете, і донесіть цю інформацію, будь ласка, до громади. На пункт вакцинації взагалі можна без сімейного лікаря, просто з паспортом. І вас провакцинують, все за ідентифікаційний код і все занесуть вам в базу даних. В робочому порядку депутати опрацювали майже 90 питань порядку денного. Всі проголосували позитивно. Не підтримали лише більшість смілянських обранців пропозицію свого колеги заслухати звіт заступників міського голови. Начальник юридичного відділу міськвиконкому Оксана Сілко надала роз'яснення щодо обґрунтованості таких дій. Тут вроді би нічого страшного немає, нехай заступники прозвітують. З іншої сторони є інше бачення. У мене є пропозиція. Так як міська рада не підтримала зараз звіт, давайте цей звіт, в тому числі, можливо, і ваший звіт, і всіх заступників, в кінці року, як підсумок діяльності за рік, прослухаємо, і щоб громада прослухала. Ну, зараз, значить, ще і півріччя таке, а от в кінці року повністю, можливо, і депутатського корпусу звіт. Я обов'язково буду підготовлений звіт, я обов'язково прозвітуюся, в тому числі заступниками, напрямками, кожен по своєму напрямку.